дивитесь новини сьогодні у випуску. Дивіться. У Полтаві невідомі розмалювали пам'ятник скорботної матері. Поліція розпочала перевірку інциденту. Діаманти та рубіни на виробах. Декоративні яйця з сюрпризом виготовляє полтавець Сергій Синицин. Добрі справи, крутячи педалі. Більше 9 тисяч гривень назбирали полтавські велосипедисти під час благодійної акції «Серце до серця». У Полтаві невідомі розмалювали пам'ятник скорботної матері. Вандали чорною фарбою замалювали очі скульптури на пам'ятнику загиблим в роки Великої Вітчизняної війни полтавцям. Поліція розпочала перевірку інциденту, нині напис замалювали. Нагадаємо, зловмисники залишають там антисемітські написи мінімум останні 8 років. У 2011 році тодішня міліція встановила причетних і оштрафувала. Вандалами виявилися жителі Дніпропетровська і Харкова. Кілька років поспіль, це десь у квітні місяці, це таке загострення. Можливо, хтось нездоровою психікою, а можливо, хтось навмисно з провокаціями. Штраф за зловживання процесуальним правом стягнуть з виконавчого комітету Полтавської міської ради. Таке рішення сьогодні ухвалив Полтавський окружний адміністративний суд. Розмір штрафу – один прожитковий мінімум, тобто 1762 гривні. Це озвучили на підготовчому судовому засіданні щодо визнання протиправним та нечинним рішення виконавчого комітету міськради про підвищення вартості проїзду у громадському транспорті. Серед присутніх – позивач В'ячеслав Плескач, представник позивача Сергія Капліна та третя сторона – завідувач сектору Державної регуляторної служби України у Полтавській області Олег Моргун. Представники виконавчого комітету до суду не з'явилися вдруге. Суд призначив розгляд справи по суті на 8 травня. Встановити третім особам ФОП «Данік», ФОП «Щербак», ПП «Люх», товариство ТК «Експрес Лайн», товариство «Делко Компані», товариство «Люкс Полтава 2009», товариство «Іражове», товариство «Євробус Полтава», КП «Полтава Електротранс». Додатковий строк для подання пояснень, заперечень по справі до початку розгляду справи по суті до 7 травня 2018 року. Полтавщина на четвертому місці серед областей, де найбільше уклали декларації з лікарями. Попереду Київська, Дніпропетровська та Харківська області. У Полтавській більше 76 тисяч людей обрали свого сімейного лікаря та підписали з ним договір. Про це повідомив керівник обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак. Щодо районів, то тут лідирують Миргородський, Кременчуцький та Полтава. Найменше уклали угоди у Козельщинському та Машівському районах. У приміщенні Львівської Чорнобильської лікарні у відділенні хірургії та онкології відкрили інтерактивну кімнату для дітей. Її створювали протягом 5 місяців за благодійні кошти. У ній побували наші колеги зі Львова. Богдан Зенчук. І скільки тобі років? 13. Минулого року у Богдана виявили пухлину головного мозку. Майже півроку він лікується у відділенні хірургії та онкології. Мама хлопця, пані Олена, каже, до хвороби син був активним. Він був до 7 класу круглим відмінником. Він, ну, у нас в школі не було такого гуртка, де би він щось пропустив. Він всюди був і мусив брати участь. У вільний від медичних процедур час Богдан зацікавлює себе різними іграми. Я найбільше люблю складати лего. Люблю грати ігри всякі на комп'ютері. Ідея створення інтерактивної кімнати для дітей виникла у благодійників у грудні минулого року, розповідає ініціатор її відкриття Ірина Плахтій. У ній діти можуть грати на комп'ютерній приставці, складати конструктори, читати і малювати. Тут є дуже багато книжечок, які дітки можуть читати. Тут є дуже багато інтерактивних ігор. Тут є дуже багато ігор для моторики. Тут є приставка, ігрова приставка, де дітки можуть, і їхні батьки також можуть рухатися, танцювати. В онкологічному відділенні нині лікується близько 20 дітей. Це один з найважливіших компонентів лікування, направду. Тому що справа не тільки в ліках, справа ще в тому, що пацієнт має бути настроєний на позитив. Його батьки мають бути настроєні на позитив. Іван Кадусько, Олег Греб, Карина Москаленко для полтавських телевізійних новин. І до інших тем. Декоративні ювелірні яйця з сюрпризом виготовляє 64-річний полтавець Сергій Синицин. Для роботи майстер використовує дорогоцінні каміння та метали, прикрашає діамантами та рубінами. Техніки освоїв самостійно.
Чоловік – переможець всеукраїнських та міжнародних конкурсів ювелірної майстерності. Свої роботи не продає. Про секрети ювелірної справи знають Юлія Кривець та Микола Янко. Посвящено 2000-літтю від Рождества Христова, то внутрі виповнена наша Андріївська церква Київська. Виготовлення цього декоративного яйця – це поєднання золота, срібла та нефриту. Працював над ним майстер 3 роки. Спочатку розрахував, потім створив дерев'яну модель. Потім від цієї моделі вже готове ізділля уменшено 2,1142,857. Полтавець Сергій Синицин техніку ювелірної справи освоював самостійно. Вивчав технології та сам створював спеціальні інструменти. Для свого хобі протягом життя освоїв більше 30 професій. А розпочалося все із захоплення роботами Карла Фаберже. Спочатку вночі читаєш книжки, вивчаєш технології, потім приходиш до майстерні, починаєш стукати молотком, а воно нічого не виходить. Але через багато часу почало все виходити. Це яйце виконане в стилі класицизму. Аби його виготовити, Сергій витратив 10 років. На оздобу пішло майже 700 діамантів, більше 100 рубінів. Нефрит для підставки майстер шукав 2 роки. Мініатюра всередині менша за оригінал у 4000 разів. Ця робота вже посвящена Ватикану. Це собор Святого Петра. Під яйцем, під капітелью, точніше, підставки, глобус, который можна просмотреть со всех сторон. Он вращається. 64-річний Сергій Синицин працює з мініатюрними деталями. На замовлення рідних виготовляє сережки, ланцюжки та каблучки. Каже, не боїться експериментувати. Кожна його прикраса особлива, не схожа на інші. Процес довготривалий, а іноді й не дуже. Залежить від того, що хоче людина. Я вважаю, що річ має бути річчю з усіх боків. Зі всіх сторон. Вироби, які створює полтавський ювелір, колекційні. За свої роботи майстер має кілька нагород. Серед них і почесна відзнака меморіального фонду Карла Фаберже. Сергій народився в Саратові та 40 років живе в Україні. Свої роботи не продає, хоч говорить, мав вигідні пропозиції. Я вважаю, що воно не в банківській ячейці повинно. Вважаю, що воно не в банках має зберігатися, а повинно бути в музеях, щоб люди бачили. Один із фахівців по Карлу Фаберже, Валентин Скурлов, бачив ці роботи і високо їх оцінив. Він дуже високо оцінив. На досягнутому ювелір зупинятися не збирається. У планах зробити ще одне декоративне яйце. Свої навики і майстерність планує передати онукові. Це на підставку наступного яйця. А от це вже на саме яйцо. Щось буде монументальне, обов'язково, звісно. Юлія Кравець, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини. Книгу пам'яті чорнобильців Диканщини презентували сьогодні у Полтаві. Над збором матеріалів авторка Валентина Радченко працювала понад 10 років. Книгу надрукували у видавництві «Дивосвіт» накладом 500 примірників. Раніше авторка презентувала свою роботу у Диканському районі. Минуло багато років і якби мало чого залишилося. Все по крипиночки збиралися, статті, спогади ліквідаторів, фото їхнє, газетні вирізки. На районі кожному ліквідатору, кожному потерпілому переселенцю, чорнобильцю книга видана безкоштовно. Жити не тільки своїми проблемами. 23 квітня своє професійне свято відзначають психологи. Як проходять робочі будні представників цієї сфери, дивіться далі. Ставиш пірамідку? Давай. Ой, яка ти молодець, яка висока пірамідка. Вони разом складають кубики, вчаться передавати м'яч та вивчають кольори. Щодня до Катерини Мироненко на прийом приходять десятки батьків з малюками. Вона – дитячий психолог. Робота з дітьми від народження до 3 років, говорить, має свої особливості. Визначає рівень розвитку дитинки по 5 основним сферам. Це сфера моторики загальної та дрібної, це сфера самообслуговування, інтелектуального розвитку, мовленнєвого розвитку та емоції. Насамперед, каже Катерина Мироненко, діагностують передчасно народжених. Вкладаєте в одну ручку, тоді в другу ручку вкладаєте. Просто зараз же ж, да, він в такому... Привіт, ти очі відкрив. Це Аня, їй 3,5 роки. Вона особлива дитина. З психологом займається з року. Мама Наталія говорить, Катерина підтримує не тільки доньку, а й батьків. Організовує для них спеціальні майстер-класи.
Починалося заняття в нас взагалі з того, що ми не могли навіть іграшку з рук в руки перекласти, з однієї руки в другу, потім щось брати в ручки. І взагалі заняття нам дуже подобаються, кожного разу ми щось нове-нове пізнаємо. Психолог допомагає урізноманітнити розвиток дитини, а життя батьків зробити цікавішим. Нині, говорить Катерина, за порадами до психолога почали звертатися частіше. Все менше людей плутають психолога і психіатра, тому що психолог, він не дає ліків, він не ставить діагнози, він допомагає справитися з тими проблемами, які є у нас усіх. Аби мати наснагу постійно посміхатися та не вигорати на роботі, Катерина радить кілька методів. Життя повинно бути в балансі. Якщо ви займаєтеся тільки роботою, то ви дуже швидко виснажуєтесь. Якщо ваше життя сповнене і спілкуванням з друзями, і виконанням певних творчих своїх задумів, стреси переживаються набагато легше. Нагадаю, 23 квітня в Україні відзначають своє професійне свято психологи. Юлія Кравець, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини. Юні айтішники з Горішніх Плавнів стали кращими в конкурсі айті-проєктів. У Києві відбувся фінал всеукраїнського конкурсу «iTalent». Серед переможців і троє вихованців загальноосвітньої школи номер 1 з Горішніх Плавнів. Учень 11 класу Іван Сльоза та учень 10 класу Ілля Пусяк посіли друге місце у номінації «Відеомонтаж». Десятикласника Федора Сеника визнали одним із кращих у номінації «Апаратно-програмна розробка». Друге місце. У номінації «Скретч» фіналістом всеукраїнського конкурсу «iTalent» став учень 6 класу Олексій Величко. Більше 9 тисяч гривень назбирали полтавські велосипедисти. Добрі справи, крутячи педалі, такий благодійний велопробіг влаштували в обласному центрі. Його організували у рамках всеукраїнської акції «Серце до серця». Полтавці до акції долучилися родинами та колективами. Із велосипедами та нумерованими наліпками. У Полтавському корпусному саду понад 1,5 сотні велосипедистів – учасників акції. Серед них – Євгена Сауленко. Оскільки я велосипедист, то не міг пройти осторонь цього заходу. Разом з тим, що зібрати кошти потрібно для діток в даному випадку, це чудова нагода зустріти старих знайомих, нових знайомих, гарно і весело в даному випадку провести час. Зареєструватися учасники могли завчасно онлайн або перед початком заїзду у волонтерів акції. Вони просто підходили, записували своє ім'я, прізвище, вибирали номерок і робили внесок 50 гривень. День насичений, учасників багато. Я от зареєструвала 30, 36 учасників, які не реєструвалися онлайн, а приїхали саме сьогодні. Наша головна мета – це участь, це продемонструвати нашу єдність. Попереду і позаду колони йдуть патрульні авто. Як поводитися на дорозі, розповідає своїм дітям Олексій Плюхін. Він долучився до акції разом із родиною. Чоловік говорить, сам їздить велосипедом понад 10 років. Це корисно, це швидко, особливо в Полтаві, це зручно. Не треба штовхатися в тих маршрутках по 5 гривень, не треба за бензин платити. І тому і дітей привчаємо. У нас є таке саме сердечко, йому вже, я не знаю, років 5, мабуть. Тобто до цієї акції ми вже не перший раз долучаємось. 3, 2, 1! Учасники проїхали на своїх велосипедах за маршрутом кільцевого транспорту. В цьому році ми збираємо кошти для Полтавської дитячої обласної лікарні, до сурдологічного відділення на медичне обладнання для дітей з вадами слуху. Це вже 13-та у нас акція, яка проходить в Україні, в місті Полтава, в області. Під час цього благодійного велопробігу у Полтаві зібрали понад 9 тисяч гривень. Лілія Пархоменко та Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини. Полтавка Марина Полапа стала срібною призеркою Кубку Європи. У Ризі завершився Кубок Європи 2018 у категорії «Фіт-модель». Українка зуміла пробитися до фіналу. Кращою, на думку рефері, стала росіянка Анжеліка Моїсєєнко. Марина Полапа виборола друге місце і отримала срібні нагороди. Нагадаю, минулого року на Кубку Європи Марина Полапа у фіналі також поступилася росіянці Анжеліці Моїсєєнко.
ключкою в руках замість шайби – пластиковий м'яч. У Полтаві відбувся фінал чемпіонату України з флорболу серед жіночих та чоловічих команд вищої та першої ліг. У останній за третє місце змагалися флорболісти команди «Бітерс» з Полтави проти Луцького «Айсберга». Хто переміг, знають Лідія Риченко та Богдан Казиріт. 12 команд вийшли до фіналу чемпіонату України з флорболу. Змагання проводили у Полтаві. Флорбол – один із різновидів хокею, де гравці мають забити пластиковий м'яч у ворота суперника. Удари наносять ключкою. У грі три тайми по 20 хвилин. У флорбольній команді «Байтерс» з Полтави гравці різного віку. Тренуємося ми вже більше 10 років цією командою. Мріємо про те, що в рідному місці відкриються зали для дітей. Маємо велике бажання тренувати дітей, влажувати в них, забрати їх з вулиці, від комп'ютерів, від гаджетів. Команда «Байтерс» з Полтави тренується один раз на тиждень, розповів тренер Артем Репало. Наступного року планують поїхати на змагання до Молдови або Словаччини. Багато ресурсів в інтернеті, багато команд іншомовних, шведських. Вони викладають якісь свої вправи, тренувальні моменти, беремо від них. Тут більше не фізика потрібна, як в спорті, бігати. Тут більше головою треба думати, подивитися, куди потрібно віддати пас. Це як шахи, тільки з м'ячем і ключкою. Команда «Айсберг» із Луцька багато тренувалася, щоб потрапити до етапу плей-офф чемпіонату України з флорболу, каже тренер Андрій Ойович. Підготовка була важка, багато працювали над тактикою, над фізичними аспектами. Я думаю, хлопці максимально готові підійшли до ігор. Флорбол в Україні швидко розвивається, збільшується кількість дитячих команд, каже голова правління Української федерації флорболу Тамус Хідір. І додає, почали більше співпрацювати з іншими країнами, де цей вид спорту популярний. Хороший розвиток в плані співпраці з закордоном. У нас команди регулярно їздять на турніри в Чехію, Швецію, Естонію. Скале Мелітополь, яка була чемпіоном в минулому році, поїхали на Євро Флорбол Челлендж. Це ліга чемпіонів серед чемпіонів Європи. І зайняли друге місце в третій дивізії Ліги чемпіонів. У матчі за третє місце флорбольна команда «Байтерс» виграла у «Айсберга». Підсумковий рахунок – 5-3. Таким чином земляки отримують бронзові медалі чемпіонату першої ліги. До вищого дивізіону цього року не потрапляють. Лідія Риченко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини. На цьому поки що все. Гарного вечора. Для вас працювала Марина Проскурняк. Сьогодні вночі та завтра в день у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, вночі без опадів, а в день короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 1-6, на поверхні ґрунту заморозки до 5 морозу, а в день 11-16 градусів тепла. У Полтаві вночі плюс 3-5, на поверхні ґрунту заморозки до 4 морозу, а в день плюс 12-14.